Всім доброго ранку. Це програма «Ранок на Алтаві». 14 лютого на календарі, середа. Для тих, хто відзначає, вітаю вас, шановні друзі, з Днем Святого Валентина. І, можна сказати, справжній подарунок для жінок. Так, не 8 березня, але, тим не менше, жінки, за статистикою, відзначають частіше 14 лютого. Так от, у нашій студії ось цей самий подарунок. Це відомий співак, український співак, звати якого Артур Босо. Щойно ви мали змогу подивитися кліп, відповідно, на одну з його пісень «Когда ти не со мной». Ну, а зараз він у нашій студії. Артур, я вас вітаю у Полтаві. Доброго ранку. Дуже приємно. Дуже приємно. Так, шановні Артуре, ну, по-перше, відповідно, да, коли до нас приїздять зірки, для декого є, скажімо так, таємницею, да, їхнє там життя. Ми не будемо заглиблюватися в ваші особисті якісь, да, перипетії. Нам цікавить нашу творчу команду і наших телеглядачів, звісно ж, ваше творче життя. Це найголовніше. Тому що в мене тут записано: співак, актор, шоумен і просто чудовий чоловік. Це вже приписка від фанаток. Ну, я думаю, що це просто хороший чоловік. Це головне моє достоинство і скромність. Це моє головне достоинство. На самом деле, шоумен – це обобщенное все. А так, шоумен – це і певец, и актер, и телеведущий, и все во мне есть, и всем я практикую, всем я занимаюсь. Но основной род деятельности я, конечно, езжу с концертами и радую нашу потрясающую половину мира. Это женщин своими песнями, своим творчеством, делюсь своей любовью с ней, с ними. А актерство – это уже, скорее всего, знаете, такое творческое развитие своей личности. Потому что мне это очень нравится. Нравится сниматься в кинолентах, снимаюсь в сериалах, в фильмах. Ну вот, ну, актерство, в театре играю. Телеведущий точно так же, как и вы, тоже веду. Коли ви все встигаєте? Концерти, от ви сказали, зйомки і так далі, і так далі. Ви взагалі відпочиваєте? Ну, вот я поспав, вчора приїхав в Полтаву ночью, поспав пару часов. Вам пощастило. Я хочу сказати, виспався, да, очень хорошо. Свой воздух у вас очень хороший. Так, не знаю почему, но вот, может быть, у вас нет заводов, как вокруг моего дома в Киеве. Ну, у вас здесь очень хорошо. Вот прям с радостью выспался, вот хорошо спать. Тому частіше приїжджайте. Им приглашайте, я с радостью приеду, почему бы нет. До речі, да, ну, відразу заанонсуємо, потім ще поговоримо, що у вас тур з 24 лютого розпочинається всеукраїнський. Да, очень большой тур мы начинаем, и стартует он 24 числа. Будет, ну, около 80 городов. Это только до лета. Вот, объедем, ну, мой главный месседж в том, что артисты, наши именитые артисты заезжают только в большие города. Так, так, я такая вот справа. А я считаю, что Украина — это не только Харьков, Львов, там, Запорожье. Ну, мы напомнимся, так. Украина — это все города. И самое главное, что Украина — это люди, которые живут в этой стране. А у этих людей очень большие сердца. И я, как меня называют, последним романтиком, я обязательно приеду к каждому и достучусь в каждое сердце. До речі, на території Полтавської області є 4 щасливих міста. От, наскільки я пам'ятаю, це Миргород, Лубни, Пирятин та Горішні Плавні. Слідкуйте за афішами. Артур Босо завітає до вашого міста і подарує свої пісні вам. Ну і, звісно ж, своє велике серце. Ну, адже, ну, останній романтик. Большое і любви в ньому много, да. Так, і все ж таки, да, давайте до творчості. Взагалі, давайте. Скільки професійно саме співаєте? Давно? Скільки років? Вы знаете, я никогда не задумывался о возрасте. Не, я вас не пытаю, сколько вам роки, да. Ну, так само собой вылезает, ну, этот вопрос. Да. Да. Ну, вот, ты не меньше, да, вот скажут, я там с детства, там, с 5 роков. Нет, я не скажу, что я пел с, там, с этим лаком в руках в детстве. И, нет, петь я начал с 19 лет. Профессионально. Угу. Я поступил в Харьковскую академию культуры. И вот я считаю, старт оттуда, вернее, старт с 2000 года, когда я принял участие в фестивале имени Клавдии Шульженко, который проходит в Харькове, и спел на сцене дуэтом с Людмилой Марковной Гурченко. Вот я считаю, оттуда вот пошел вот мой какой-то творческий отсчет. А до этого так я занимался, потому что я по образованию, первое мое образование, я помощник машиниста.
водил поезда. Не можу поверить, я вам честно скажу. Да, я тоже в это плохо верю, но да, мне это очень нравится. Ну, мальчики в детстве чем? Либо космонавт, да, либо железнодорожник. А вот я выбрал второе. Вам пощастило? Да, я работал на Львовской железной дороге, год проработал. А потом влюбился, да? И вот любовь меня как-то перетащила в другую сферу деятельности. Зараз все ж таки користуєтесь потягами чи автомобілем пересуваєтеся більше, ніж містами мається на увазі? Я по-разному. Когда хочется отдохнуть, то, конечно, когда большой график, ты за рулем, ну, за рулем ты вы водитель. Ну, да, вы понимаете, что это всегда ты в напряжении едешь, а хочется отдохнуть. Поэтому сегодня приехал в Полтаву поездом. Я розумію. Я теж розумію, чому ви такий щасливий. Я виспався і віддихнув. Ні, на самом деле потрясающе. Я в Полтаві не впервые. Есть у вас потрясающая такая группа Freestyle. Приезжал к ним в гости. Было открытие студии. Вот это был, кажется, один единственный раз, когда я был в Полтаве, а до этого так не приходилось приезжать. Вот я впервые и город принимает вот очень хорошо, тем более в такой день знаковый, сегодня день влюбленных, и я просто влюблен в Полтаву, оказывается. Ну, за це вам особлива подяка. Да, это ты... вам спасибо, потому что редко вызываются такие, знаете, эмоции, которые... Я надеюсь, что я напишу скоро новую песню вот после приезда в Полтаву, вот что-то я такое чувствую. До речі, про пісні. До речі, про пісні. От, в принципі, то певні враження у наших телеглядачів вже склалися, да, після перегляду кліпу. Знову ж таки, ви зазначили «Останній романтик». Тобто, звісно ж, пісні это про... Це не я, це мене так називають. Так, ну, я просто кажу, да, прозвучала фраза. Да. Але це змушує вас, я так розумію, да, виконувати відповідні пісні в даному стилі. Тобто це пісні про кохання, пісні для, знову ж таки, для жіночої аудиторії. Але я думаю, що такі пісні можуть слухати і чоловіки, а чому б і ні? Ну, дві поправки зроблю. Давайте. Я не для кого пою, і я не вимушен. Да, то есть я нікому, я, да, я да, нікому нічого я, не должен. Да, я не, до, да. Я не вимушен співати таку музику. Так. Я її співаю душею. Так. І то, що я співаю на сцені, я не співаю для когось. Я співаю звідси. І люди вже сприймають на свій смак цю музику. І коли для мене головне вийти на сцену, ведь для мене саме головне, що відбувається на концерті. Для мене не головне, як я спів, які ноти взяв, яка пісня. Для мене головне, з якою емоцією зритель вийде після концерту. От вся задача всього моєго концерту – створити ту емоцію, щоб зритель вийшов після концерту. И он был как вот возрожден заново, чтобы, когда он попадает на концерт, чтобы вот эта вот вся мишура, которая находится за пределами дворца или концертного зала, вот просто была забыта. То есть на самом деле вот женщины, мужчины, дети, взрослые приходят туда, и вот мы создаем вот эту вот атмосферу потрясающую домашней обстановки. Мы общаемся, мы поем. Только хотел запитать, то вы спілкуетесь с публикой между песнями? Я очень разговорчивый, как вы заметили. Остановить меня невозможно. А вот. И женщины могут делать все, что угодно. Даже могут себе позволить то, что не позволяют себе дома делать. Вот. Ну, оце я... вы уже сказали, я вам скажу честно. Да. Я уже уявляю кількість переглядів на ютубе нашей розмови. Ну, это потрясающе. Ведь любая песня это ж не просто музыка. Это не просто текст. Тут это история. Во-первых, а во-вторых, это эмоция, которую каждый зритель переживает по-своему. И нужно донести песню так, чтобы он эту песню пережил по-своему. Не то, что ты переживаешь, а каждый свою какую-то историю, свои какие-то там, романтические какие-то истории, свою любовь, свои какие-то воспоминания. У меня есть потрясающая песня про маму. У меня, к сожалению, мамы уже нет, но вот та эмоция, которая вызывается воспоминаниями. Вы знаете, я когда первый раз спел эту песню, была премьера на концерте, и я ее спел, и такая, знаете, тишина. А знаете, когда ты сидишь на сцене или работаешь на сцене, секунда паузы, такое так. Ощущение, будто это полчаса уже прошло. Да вы меня сейчас мурашки бросают. Тишина невероятная. Я думаю, боже, что-то не так. И такой взрыв аплодисментов. И я просто слышал, что люди...
плакали. Вот, вы знаете, вот я не могу, у меня всего аж берут эмоции. Словами. Это потрясающе, на самом деле. Вот это самая главная задача моих концертов. Эмоция. До речи, вы сами пишете песни, чи у вас есть авторская группа? Нет, авторской группы нет. Есть соавтор, с которым я работаю сейчас. Мы с ним очень много песен. Вот процентов 60 новых песен будет звучать этого автора. И я пишу. Мова виконання, знову ж таки. Мова виконання в мене тільки українська і російська. Не співаю англійською мовою. Я працював півтора року, роки в Греції. Співав там італійською мовою, грецькою мовою. Але, ви знаєте, коли я вже рахував секунди до кінця до контракту. Розумієте? Я так хотів повернутися сюди. Я так хотів розповідати тою мовою, якою мене розуміють. Бо десь можна зробити так. Десь можна крикнути. Десь ви справжній актор, чесно вам кажу. Я серйозно вам кажу. Я тепер розумію, чому ви сказали емоції. Тому що я вже собі уявив, як відбувається ваш концерт. Звісно. У нас, к щастю, наш слушатель, славянський слушатель, він слухає не просто ритми, він слухає не тільки мелодію, він слухає тексти, він слухає історію самої пісні. І я можу донести тільки на своєму язикі. Ні на англійському, ні на італійському. Можна красиво, технічно це все спіти, но вот донести ту емоцію невозможно. Але ви володієте іноземними мовами, я так розумію. Мазер, фазер, сістер, бразер, там, да, таке. Ну, в Греції жив, трошечки грецького знав, там, ну, таке, знаєте, привіт, пока, і все. Я розумію. Ну, все одно, от ви сказали, що наш глядач, да, він слухає не ритми і так далі, так далі. Є така думка про те, що, знаєте, хто каже, да, приходять на концерт, а поговоріть. Да? Вони завжди чекають, коли артист ще спілкується з публікою. Обов'язково. Тому що от кажуть, що пісні хороші, да, а не спілкувався і якось і концерт, знаєте, не запам'ятався. Диск можна послухати, да, і вдома. Ось, да, до чого і для мене дуже важливо, я хочу, і я бачу, що зрителю хочеться бути соучасником цього шоу. Так. Они хотят участвовать. У меня там столько интересных не спецэффектов, а возможностей пообщаться, возможностей повзаимодействовать. У меня зал взаимодействует. Мы там перекидываемся с такими специальными штуками. Не буду рассказывать, ну, потому что это все... Интерактивное шоу просто влаштовывает. Да, у нас общение. Я рассказываю историю о жизни. Я о своей жизни. Мы меняем... Кто-то там... А можно я там? И вот у нас вот такое вот общение. Зал... У меня на сцене происходит не монолог, у нас происходит диалог. Мы общаемся. Музыка – это ж не только ритм, это общение. Ні, ну хоча й хорошу пісню послухати. Ні, ну звісно, посмотреть на красивого артиста, послухати хорошу музику, ну не без цього. Но у нас на самом деле шоу, ми працює дуже велика режисерська команда. Ми робимо це буде світове шоу. Будуть потрясаючі музиканти, тільки живьем ми будемо працювати. Тобто повністю музикальний состав. А ще саме головне, що ми з командою вирішили зробити таке новшество, відкрили таке, знаєте, а-ля талант-шоу. Мы по городам, где мы принимаем концерты, где у нас будут проходить концерты, мы с нашей командой ездим, ходим по школам и отбираем детей. Выбираем одного человека, который в этом городе сможет спеть с нами на этой сцене. С профессиональными музыкантами, на профессиональной сцене, с профессиональными, не профессиональными, с настоящим зрителем отзывчивым. То есть мы даем возможность молодым талантам проявить себя. Поэтому, пользуясь случаем, дорогие друзья, школьники, любой, кто там талантливый ребенок, отправляйте нам свою информацию в социальную сеть, там, Facebook, Instagram. Артур Боссо. Да, мы обязательно прослушаем, и в вашем городе мы вас, если вы победите, мы вас обязательно пригласим на концерт. Дадим возможность проявить себя и показать себя на очень большую широкую публику. Артур, у нас час, на жаль, наша розмова завершується, але хотілося все ж таки почути ваш голос. Кажуть, що співаки зранку не співають, але редактори мені сказали, що ви все ж таки пообіцяли заспівати. Ну,
петь, это ж мое удовольствие. Я же делаю это всегда все в удовольствие. Значит, сможем сегодня. Давайте попробуем. Давайте спробуем. Я попрошу наших шановных режиссеров включить, відповідно, музыку для нашего співака. Шановні друзі, увага, увага, увага. Справжній ексклюзив у програмі «Ранок на Алтаві». У нашій студії Артур Босо, який з 24 лютого розпочинає всеукраїнський тур і, до речі, завітає до міст Полтавської області. Пирятин, Лубни, Миргород і Горішні Плавні. Чекайте. А зараз він у нашій студії буде співати. Все, я замовкаю, бо чую вже звукорежисер, хоче вимкнути музику. Поїхали! Чук тобі, родная Полтава. Браво! Браво! Чесно вам скажу, це було неймовірно. Я вам скажу, енергетика є. Енергетика є, голос є, харизма є. Все, коротше, є. Харизма какая у нього. Так, на жаль, режисер мені підказує, навіть нам варто завершувати нашу розмову, але хотілося б ще з вами спілкуватися. Я думаю, буде ще у нас така нагода, тим більше ви вже зізналися в коханні Полтаві, саме 14 лютого. Це означає, що все, повинні одружитися. Все, значить, приїжджайте ще. Хочу сказати, дорогі зрителі, проявляйте эмоции и говорите о любви ближним своим. Неважно, мама, папа, друзья, любимый человек, говорите об этом, потому что они очень хотят слышать слова любви. И слова любви дают нам жизнь. Я вам дякую за те, що завітали до нашої ранкової студії. Успіхів вам у вашому всеукраїнському турі. Як ви сказали, 80 місць принаймні до літа. Я так розумію, що ще плюс 80, як мінімум, потім до зими. Після літа, да. Ну все, хорошо, успіхів. Спасибо огромное, дуже рад вам, спасибо огромное. Дякую, дякую. Шановні друзі, я нагадую, що в нашій студії був Артур Босо, відомий український співак, який зовсім скоро завітає також і до міст Полтавської області. Пирятин, Лубни, Миргород та Горішні Плавні. Слідкуйте за афішами.